квадроцикл для виконання бойових завдань, транспортування ранених та задля мобільності наших військовослужбовців придбали представники громадської організації «Волонтери Рахівщини». Запит про такий транспортний засіб надійшов від бійців, що виконують бойові завдання на сході держави. Позвонив продавцям, що куди їде мотоцикл, для чого і тому подібне. Вони сказали ціну за ідеальний стан. Вони його підготували самі, ми приїхали, ідеальний мотоцикл забрали. Потрібно безкінечність. Там розумієте, одна така одиниця техніки потрібна на взвод. У роті 10 взводів, у бригаді 10 рот і тому подібне. Це, аби забезпечити одну бригаду, це треба страшні гроші. З початком відлиги пересуватися на звичайних авто стає все складніше. Тому транспортний засіб підвищеної прохідності був просто необхідним. Придбали ми його по проханню бійця нашого Рахівського 80-ї десантно-штурмової бригади. Коли ми їхали на Авдіївку, тепер минулого тижня, він зателефонував і сказав, що у зв'язку із відлигою по-нашому, це коли земля стає дуже мокра, техніка просто, транспорт будь-який не їде. Треба мобільні транспортні засоби, а саме квадроцикли, багі і тому подібне. Тому що дуже далеко пішки треба носити БК, виносити бійців, поранених, друзів. Кошти на придбання квадроцикла надав місцевий підприємець, що з початку повномасштабного вторгнення тісно співпрацює з волонтерами. Було прийнято рішення викласти збір коштів на купівлю даного транспортного засобу. Зібрали ми кошти моментально. Нам відразу зателефонував підприємець, який запропонував оплатити його самостійно. І перший транспортний засіб для 80-ї десантно-штурмової бригади ми придбали вже через 2 дні після повернення з Авдіївки. Транспортний засіб підготували для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Його необхідність – це доставка боєприпасів і вивезення поранених. І так як у нас були випадки, що вивезення і 200-х, загинув побратим, його виносили 7 годин, тому що дороги не було практично. Несло 8 чоловік під обстрілами. Це дуже, дуже хороший транспортний засіб, що маневрений, швиденький і тому подібне. Я мешканець міста Рахів, волонтери, хороші знайомі також. Звернувся до Івана Васильовича Бердара, а пояснив ситуацію, як він вже відкрив збір. Тому зібрали це дуже швидко. Волонтери мають на меті придбати ще 2 транспортні засоби такого типу, тому відкрили збір на своїх офіційних сторінках. Збір коштів поки що продовжується. Плануємо закупити ще як мінімум 1 або 2. Заходити на сторінку громадської організації «Волонтери Рахівщини», де ми публікуємо всю інформацію в мережі Facebook, і долучатися до зборів, там є висвітлені наші рахунки офіційні. Долучайтеся, разом ми зможемо перемогти скоріше просто. Квадроцикл разом з іншою гуманітарною допомогою, яку вдалося зібрати разом з небайдужими українцями, волонтери передадуть захисникам власноруч. Адже впевнені, що успіхи на фронті напряму залежать від підтримки кожного. Адже перемога України – наша спільна відповідальність.